Називати обрядових кам'яних ідолів саме бабами в сенсі жіночого початку не вельми коректно, пояснюють археологи. Близько третини знайдених статуй дійсно мають жіночі риси, а більшість – зображення чоловіків, воїнів, пастухів, заможних і вождів. Наразі існує чимало версій призначення кам'яних скульптур. Для наших пращурів вони могли виступати як своєрідним уособленням культу предків, плодоріддя, так і могильними плитами або навіть виробами на замовлення. Вони мали дуже високу цінність, тому що це могли дозволити собі лише багаті люди. Якщо ми говоримо про половців, це статусні люди, і тому що виробництво таких статуй, воно коштувало дуже дорого. І можете побачити, що деякі з них мають індивідуальні риси. Є версія, що вони були схожі на ворогів. Не просто на ворогів, а на тих, з якими, можна сказати, точилася вендета багато років. Вони були могутні, вони були сильні, і після їх смерті вони мали супроводжувати людину, яка їх вбила, і у потобічному світі теж. Тому, можливо, їм ставили подібні статуї. Згідно з історичними документами, зустріти кам'яну бабу в степу ще 200 років тому було нескладно. То вже із другої половини 19 століття безцінні історичні пам'ятки люди почали використовувати у господарських потребах. Будували собі ляхи, будували собі там навіть в воротах ставили. Деякі у нас зберігаються, наприклад, кам'яна статуя, яку використовували для того, щоб зробити там таку ступку, і там знов таки якісь господарчі речі виробляли. Тобто їх використовували для своїх сугубо утилітарних потреб. Тому, на жаль, зараз кожна знахідка такої кам'яної статуї – це фактично вже невелика сенсація. І ми намагаємося звозити їх до музею, тому що вони зникають буквально з кожним роком. Інтерес до кам'яної історичної спадщини, кажуть в історичному музеї Дніпра, завжди чималий. Екскурсії проводять досить часто, на них останнім часом людно. Ідуть не лише туристи і не тільки школярі. Цей міф ми розвіяли, як приєдналися до першої ліпшої групи на екскурсії. Є багато нових якихось фактів щодо наших баб. Це наше все. Взагалі це дуже цікаво. Я думаю, що це не тільки тюркські або які, там, а багато і давноруських, тобто слов'янських і протиукраїнських рис вони мають. Просто ніхто не досліджує і мало хто знає. Так подробно не знала нічого. Знала, що це баби і все. Ну, що це символи були, скіфів, там, символи древніх епох. Це історія. Це важливо знати. Можна завжди і для всіх. Обратіть увагу, діти, молоді люди тут слухають лекцію. Ну, що це наша історія? Без історії нету будущего. Днями Дніпровський історичний музей представив нову символіку закладу. Центральний сюжет ребрендингу – саме половецькі баби. Щодо оновленого логотипу вже назрів конфлікт. Беззаперечно, одне – ці силуети впізнавані. Кирило Бережний, Олександр Вернигоров. Новини 9 каналу.